Доброго ранку, добре рано. Мене звати Ілля Бій, і ми з вами продовжуємо вивчати чеську мову, а саме тему «Родина» або чеською «Родина». Перше слово на сьогодні – це слово «бабуся» або чеською «бабічка». В родовому «бабічки» в личній формі «бабічко». Друге слово – це слово «дідусь» або чеською «дєдечек». В родовому «дєдечка» в личній формі «дєдечку». Для того, щоб назвати людину з попереднього покоління, як і в чеській, так і в українській мові, ми використовуємо префікс «пра». Прабабічка, а прадєдечек. Перейдемо до прикладів. Перше речення «дідусь – це батько мого батька», або чеською «дєдечек є отець мого отце». Другий приклад «бабуся – це мама моєї мами», або чеською «бабічка є матка моєї матки». І тепер спробуємо розказати про всю нашу родину. Моя родина складається з батька, матері, бабусі і дідуся, або чеською. Родина це складається з отця, матки, дєдечка, бабічки. Отже, наші сьогоднішні слова – це слова «бабічка», а «дєдечек». На сьогодні це все. Прощаємося з вами.